На підтримку незаконно ув'язненого у Росії українського кінорежисера Олега Сінцова, який от уже 20-й день, як оголосив голодовку, вийшли хмельничани. Люди зібралися на Майдані Незалежності в обласному центрі. Понад 30 містян тримають у руках плакати з вимогою звільнити режисера та скандують гасла. Свободу Олегу Сінцову та іншим політв'язням! Ми виступаємо за те, аби відпустили і звільнили Олега Сенцова та інших політв'язнів. Я вважаю, що ні одна людина не повинна перебувати десь в ув'язненні за свої переконання, будь-то політичні, будь-то переконання релігійні чи будь-які інші. Потрібно підтримувати своїх, потрібно забезпечувати свободу та демократію в суспільстві, і ми повинні підтримати один одного. І потрібно показувати суспільству, що нам не байдуже доля кожного громадяна України, і ми боремося за те, щоб був звільнений і врятований Сінцов та інші політв'язні в Росії. Я не можу спокійно ні спати, ні їсти, сідаю до столу, у мене ж час, весь час ця думка крутиться. Ми сіли, поїли і забулися, пішли по своїх справах, а людина вже в такому стані, що його вже треба рятувати його життя. Не можна спокійно це, жити спокійно. Я вважаю, що це найважливіша справа. І я тут і вважаю, що треба його підтримувати, кричати на весь світ і підтримувати, і не сидіти вдома. Кожен має дітей, внуків, і як можна байдуже до цього ставитися. Свобода Сінцову, свобода політв'язням, червона картка для Кремля. Не може бути такого, щоб не було свободи слова, щоб не було виявлення, не можна було спокійно ходити, говорити, що ти забажаєш. Взагалі, адекватні і нормальні речі маю на увазі. От, в принципі, все. І тому я тут, і тому я підтримую те, що хочуть звільнити його по можливості, як це вийде, коли це станеться, дай Бог, щоб це відбулося якнайскоріше. Якщо не буде світова громадськість агресивно відстоювати інтереси цих людей, і вони їх закатують і знищать. Іншого шляху, на жаль, проти такої потужної мілітаристської країни з таким агресивним керівництвом у нас інших засобів немає. Це велика трагедія для всієї України і війна, яка зараз відбувається на Сході, і окупація Криму. Я думаю, що пройде час, буде рішення Гаазького суду, і це певною мірою розставить всі крапки над «і». Ольга Несмянова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.